Ще минулого вересня на цьому місці в селі Пільний Олексинець Городоцької громади була пустка. Нині тут амбулаторія. Це квартира для працівників. Оця сторона – це квартира. Це кімната, це двохкімнатна квартира, виходить. Кімната, кухня, спальня. Ну і тут санузли, там ванна, душова кабінка, туалети, гардеробна в самому кінці. Екскурсія новою амбулаторією починається з житлового крила. Будівельник каже, лікарська квартира простора і тепла. Квартира дуже шикарна. Вона утеплена, так що тут же навіть знизу утеплено пінопластом. Фасад утеплений, мінвата 12-ка, потолок теж утеплений. Далі оглядаємо робоче місце. Тут усе продумано до дрібниць. Є кімната для лікарських препаратів, техприміщення, кабінети лікарів, маніпуляційна, просторий хол, фізкабінет, навіть тепловузол. Усього за проектом 28 кімнат. Тут вже лишилось, от побілку зробили, ще лишилося пару кімнат постелити лінолеум і в квартирі зробити французькі потолки, ці такі натяжні. Далі, після ремонту, приміщення наповнять меблями та необхідним устаткуванням. Вже закупили автомобіль сімейного лікаря. Тут обслуговуватимуть 2000 жителів з 8 навколишніх сіл. Проект профінансований Фондом регіонального розвитку і громадою. З державного бюджету виділено кошти на будівництво даної амбулаторії 7 895 тисяч. З місцевого бюджету виділено кошти в сумі 877 тисяч гривень. Це не єдина новозбудована амбулаторія у громаді. У селі Купин теж готуються до відкриття аналогічного медзакладу. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.